друзі! Привіт! І сьогодні в мене на каналі знов Рома. Рома! І Елен. Зараз ми з вами розберемо щось таке дивовижне із назвою Brain Box. Вау! Рома, ти знаєш, що це? Так, трохи знаю. І що це, Рома? Це гра, в якій треба вчити англійську мову по карткам. Ого! То я трошки розповім про правила. В нас тут купа карток, я їх дістаю. Їх дуже-дуже багато. А також у нас є годинник та кубик. Ага, для чого це все? Ми беремо картки. Наприклад, я даю Ромі картку. Я перегортаю годинник і рахую 10 секунд. Рома за цей час запам'ятовує, що зображено на картці. Наприклад, офіціант, стіл, меню. Далі час закінчується. Я забираю у Роми картку. Віддавай сюди. І задаю питання, які є на зворотній стороні картки. Які це питання? Тут їх 4. Я підкидаю кубик. Бажано його зловити. Наприклад, 3. І третє питання. В мене буде скільки? Waitresses на малюнку. Waitresses – це в нас офіціантка. Рома, все зрозуміло? Так. Ну що, будемо грати. Елен, мені здається, що ми щось забули. Точно! У Brain Box є кілька варіантів. Не тільки вчимо англійську, а ще цікава наука або математика. Але сьогодні ми будемо вчити англійську мову. Все, ми відклали собі кілька карток. Давай бери першу. Я перегортаю годинник. У Роми там кольори, то я думаю, що він впорається. Все, час закінчився, тобі давай мені картку. Тримай. Ага. Готовий? Так. Підкидаю кубик і задаю питання, яке випаде на цьому кубику. 2. Скільки пінг предметів зображено на малюнку? 2. Це правильна відповідь. Дійсно 2. А, Рома, скажи, пінг – це який в нас колір? Рожевий. О, ти такий розумієш. Так, тоді ще одне питання від мене. 4. Як сказати червоний англійською мовою? Red. Добре, але я ще можу задати кілька питань, яких немає тут, а я їх просто вигадаю. Як буде синій? Blue. А помаранчевий? Orange. Сьогодні Рома в нас такий розумний, що я вже хвилююсь трошки. Ну все, Рома впорався. Тепер ти бери картку, а я перегорну годинник. Ну добре. Все. Твій час скінчився. Віддавай мені свою картку. На. Тепер я кидаю кубик. 4 питання. Скільки cushions на малюнку? Cushions – це в нас подушка. І вона була одна. Правильно. Давай ще питання. 3 питання. В якому кольору the rug? The rug – це був килим, наскільки я пам'ятаю. І він синій? Ні, він не синій. А якого він кольору? Рожевого. Пінк. Я не хочу більш цю картку, давай ще іншу. Тепер ти, і мені здається, що ти вгадав всі питання, а я тільки одне. Ну що ж, будемо змагатися далі. Так, Рома, бери собі іншу картку. Вау, тут 2 тижні. Угу. Я перегортаю годинник. Все, час скінчився. Забираю картку. В мене є кубик. В нас друге питання. Друге питання звучить так. Назвіть перший день тижня відповісти англійською. Monday. О, добре. Чи тримає квітку дитина on Friday? Я не пам'ятаю. Дитина квітку не тримає. Вона тримає ведмедика. Рома, ти відповів на одне тільки питання. Добре. Так, у нас залишилося 2 картки. Можеш вибрати ту, яка тобі до вподоби. Я хочу щось з днем народження. Добре, а я поки переведу годинник. Угу. Так, час скінчився. Ага. Тепер я можеш відповідати на мої питання. Давай картку. Питання номер 1. Скільки drinks на малюнку? 5. Неправильно. А скільки? 3. Інше питання.
на малюнку більше, ніж 5 свічок? Більше. Так, правильна відповідь. 5 – це 5. Четверте питання. На малюнку 2 балунс? Балунс – це повітряні кульки, і їх було більше. Правильно. І мені здається, що їх 3. Правильно! Yeah! Що ж, отака цікава гра. Тут карток аж до вечора нам сидіти. То ми будемо зараз розбиратися з Ромою, з іншими картками. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте нові ролики. Па-па! Пока!